Святкуйте Новий рік весело та гучно, адже його господар – вогняний півень, любить галасливі компанії. І хоча влади цього красення настане лише 28 січня, вже саме час вдатись до магії, щоб покращити своє життя в новому році. Але спершу потрібно задобрити птаха. Символів наступаючого року у Наталі п'ятеро. Усі петі. Жінка каже, будильник їй не потрібен. Замість нього рівно о 4-й ранку лунає. Найстаршому в куряднику 10 років. За цей час господарі вже вивчили його характер та звички. Карликові бентамки вагою менше 0,5 кілограма з легкістю дають на горіхи великому півню. Петушок дуже уважний до своєї курочки. Він її знаходить якогось хрубачка чи якогось жучка, і він його не їсть. Він її зве, він її угощає. Тобто нам є багато з наших тварин брати приклад. Ці тварини нагадують людей. Вони розумні та кмітливі, каже Наталя. Наша курочка сіла на яєчко, потім вона знесла, вивела цих курчаток, вона їх водила, і петух лишився без курочки. І він пішов до сусідських дорослих кур і сидів там стільки, поки курочка не водила, ну, не закінчила водити своїх дітей. Вона вже відказалась від курчат, і він тоді прийшов знову до нас. Наразі вінничани стають в чергу, аби взяти на прокат одного з петь і зустріти з талісманом Новий рік. Присутність півня вдома вітається астрологами. Кажуть, це добрий знак, тому радять на святковий стіл насипати його улюбленої страви. Столи повинні бути в сільському стилі. Тобто глиняна посуда, хорошо, да? Очень хорошо. На столі повинна бути свіча. Почему? Потому что символ года – свеча. И когда кому-то не будет хватать энергии, простая рекомендация – зажгите свечу, погрейте руки, разотрите их. Петух клюет все подряд. Должно быть насыпано много зерна между тарелочками. Ни в коем случае на столе не должно быть ни курицы, ни петуха. Но все остальные птицы могут быть. Аби задобрити вогняного півня, потрібно запастись терпінням. Адже, кажуть, зіркові віщуни 2017-й буде нелегким. Що робити, аби не дратувати норовливу пташку, знає майстер фен-шуй Світлана Гуслякова. Це год самонаказання. Год, коли все те, що буде у нас внутрі, воно буде виходити наверх, наружу. Не стоїть обіжати інших людей, тому що може бути багато ссор. Це год, коли будуть розпадатися багато союзи. В сімейних парах можуть розсипатися пари, розпадатися, тому що буде присутствувати ревність. Тож, в першу чергу, бажано до півночі встигнути помиритись із тими, з ким ви посварились цьогоріч. Не буде зайвим завести щоденник, а його розворот перетворити на візуаляційний колаж. Це дуже хороший год для навчання. Все то, что вы получите, какую информацию в этом году, всему, чему научитесь, вы сможете 20 лет минимум использовать для себя с прибылью. Непотріб, який вам не приносить користі і довго не стає в нагоді, слід викинути, аби звільнити місце для нових речей. Бажання ж новорічну ніч слід загадувати вголос. Ірина Корш, Вадим Інжиєвський, новини, телеканал «Віта».